Добрий вечір всім, хто встиг засніженими вулицями дістатися додому. На ІСТВ надзвичайні новини, у студії Костянтин Стогній. Погода сьогодні – тема номер один в усіх регіонах. В Україні оголошено штормове попередження. Майже всюди, якщо не сніжить, то дощить. Причому настільки рясно, що рвуться дроти електропередач. Без електрики, це означає, що здебільшого і без тепла майже 200 населених пунктів. Лідер тут – Київська область. Під столицею знеструмлено понад 150 сіл та селищ. Інші регіони відстають з великим відривом. У Вінницькій області при свічках люди у півсотні населених пунктів. Далі йдуть Чернігівщина та Волинь. У столичному регіоні сніг не лише дроти рвав, а й дерева валив. Зокрема, у самому Києві був справжній лісоповал. Насадження давили машини та навіть людей. Смертельних наслідків немає, проте пішоходам добряче дісталося. Їх швидкою доправляли прямо до відділення реанімації. Голова КМДА навіть оголосив у місті надзвичайну ситуацію. Як Київ по самій Вінці завалений снігом, бачила Наталя Шумейко. Такий, де я навіть і не пам'ятаю. Це мабуть найбільший сніг, який мені доводилось чистити. Ні пройти, ні проїхати Київ і область просто замело. Усього за один день випала майже двомісячна норма опадів. Ваги снігу не витримують ані дроти, ані дерева. У столиці оголосили надзвичайну ситуацію. У регіоні падав не тільки сніг, негода безжалісно валила дерева. Ось це, наприклад, впало в Боярці, прямо у дворі школи. Трагедії, кажуть свідки, вдалося уникнути лише дивом. Це була переміна велика, і ми були в класі, і, ну, коли вона падала, то помітила одна дівчинка перша і вскрикнула. Смотрите все в окно, ми всі подивилися і побачили, як ёлка прямо падає в нашу сторону, к нашому окну. І взагалі сьогодні головна новость в школі була, що ёлка упала. Лише дивом не постраждали і пасажири цього столичного автобуса. Тополя впала, коли він стояв на кінцевій зупинці. А от двом іншим киянам пощастило менше. Двоє людей зараз вже постраждало від падіння дерев. Одну людину доставлено без свідомості в реанімацію, по іншій людині ще з'ясовуються обставини. Тільки у столиці від налипання мокрого снігу рухнуло за 30 дерев, а по області таких випадків – сотні. Дерева падали і на дороги, і на лінії електропередач. Майже третина столичного регіону лишилась без світла. На ранок було вже відключено, заявлено, що відключено 152 населених пункти, частково чи повністю від енергопостачання. Найбільше негода нанесла збиток – це Іванківський і Фастівський район. На ранок в Іванківському районі було відключено 70 населених пунктів, частково чи повністю. Негода змусила взятися за лопати і комунальників, і рятувальників, і пожежних. Влада вже оголосила, що на ліквідацію снігопадів будуть мобілізовані усі людські і технічні ресурси. Водіїв попередили, на вулиці столиці від сьогодні виїжджатимуть евакуатори, тож снігочисній техніці краще не заважати. А ще планують обмежити рух містом вантажного транспорту, бо сипатиме в області ще як мінімум добу. Не лише опади сьогодні б'ють рекорди, а й затори на дорогах. Київ практично із 7-ї години ранку завмер у пробках. За даними міліції, загальна довжина заторів у столиці сьогодні перевищувала 1000 кілометрів. Інспектори ДАІ радили водіям зупиняти машини та йти пішки. Буде як мінімум швидше. Проте наш Олег Ліщина впевнився, що столичні автовласники – найвпертіші у світі. Попри замети, жижу та велику кількість ДТП, вони все одно не покинули своїх залізних коней. Десятибальні затори із самого ранку паралізували столицю. Зупинилися майже усі вулиці Києва. Водії хоч і розлючені, але вперті. Про те, щоб пересісти у громадський транспорт, навіть слухати не хочуть. Місто виявилося не готовим до заметів. Найважче, звісно, автомобілістам. Даїшники хоч і просили їх пересісти на громадський транспорт, проте водіям як горохом об стіну. Сьогодні так вийшло, що нужна машина. Стечення обстоятельств. Мені просто неудобно добиратися общественним транспортом. Я живу на Воскресенці. Розважаються водії, хто як вміє. Одні слухають музику, інші навіть грають у комп'ютерні ігри. Проте в усіх, без винятку, одні думки. І в них мало доброго. О депутатах думаю, як вони добираються на роботу. Вот. В таких пробках. І проклинаю все на світі.
Олександра другу годину не може виїхати із снігу, проте здаватися не збирається. Настанови ДАІ не для неї. Сложно, що робити? Може, поставити машину? Ні, так хто ж, ніхто за ній не приїде більше, крім мене. Додають проблеми ДТП. Через ожеледь майже кожна вулиця потрапила до аварійної статистики. І так не лише у столиці. Передмістя Києва не відстає. Там за два сніжних дні нарахували більше сотні аварій, тому у ДАІ не втомлюються повторювати. Дві ноги краще за чотири колеса. По можливості залишати свої автівки вдома і видвигатися десь по своїм справам на власних транспортних засобах лише в виключних ситуаціях. Зважайте на ті ситуації, на ті проблеми, які у вас сталися, і по можливості залишати транспортні засоби вдома. На Тернопільщині люди з дороги ледь не опинилися у воді. Маршрутка з пасажирами зависла над прірвою. У салоні буса було 10 людей. Їхні враження з легкістю можна назвати незабутніми. Оскільки автобус міг запросто впасти з висоти близько 10 метрів, трималася техніка лише завдяки днищу, яке сіло на ґрунт. Передні колеса у цей час вже висіли над водою. На визволення людей вчасно прибули рятувальники. На Житомирщині у Лобовому зіткненні фури та мікроавтобуса загинуло двоє людей. Вже відомо, що трагедія на дорозі сталася з вини водія буса. Він не впорався з керуванням і машину винесло на зустрічну. Серед загиблих і сам порушник, і його пасажирка. Водій фури цілий. Чоловік розповів, що намагався уникнути зіткнення, проте не зміг. Незважаючи на всі ознаки нельотної погоди, авіатранспорт, на відміну від автомобільного та залізничного, демонструє нетипову стабільність. Аеропорт Бориспіль рапортує, що працює здебільшого у штатному режимі, хоча деякі рейси і затримуються. Злітно-посадкові смуги, роліжні доріжки, місця стоянок літаків. Перше, вони очищаються спеціальними машинами, які є в нашому арсеналі. Причому злітно-посадкова смуга навіть в умовах сильного снігопаду очищується так, що вона майже є сухою. Тобто вона перше очищується від снігу, і інше вона висушується для того, щоб лід не утворювався на поверхні. Тим часом у міжнародному аеропорту Київ є затримки, проте лише на виліт. Вкрилася кригою злітна смуга, тож її періодично чистять. Україна вимагає від Сирії терміново звільнити нашу співгромадянку Анхар Кочнєву. Про це сьогодні категорично заявили у Вітчизняному міністерстві закордонних справ. Відповідні ноти вже направлені у всі владні структури Сирії. В МЗС також наголосили, що докладуть максимум зусиль, аби про інцидент журналісткою дізналися у всьому світі. І дали оцінку так званій опозиції в особі сирійської вільної армії. 8 листопада на одному із інтернет-сайтів з'явилося відео звернення Анхар Кочнєвої, в якому вона повідомила про своє викрадення. Пізніше бойовики зажадали викуп за жінку у розмірі 50 мільйонів доларів, звинувативши її у шпигунстві на користь Росії. Далі було ще одне повідомлення, у якому викрадачі призначили день страти українки, якщо за неї не буде сплачений викуп. Ультиматум спливає вже у найближчий четвер. Сніг Феміді не перепона. Сьогодні у Києві розпочали слухати по суті справу акордеоніста Завадського. Лауреата багатьох міжнародних конкурсів та премій підозрюють у діяннях, які слави йому точно не принесуть. Список інкримінованих злочинів, розбещення неповнолітніх та розповсюдження дитячої порнографії. Судове засідання відвідали наші журналісти. Чи бачили багатьох прихильників таланту Завадського, які продовжують вірити у його невинуватість, дивіться далі. Через 10-бальні затори Ігор Завадський спізнився на суд. Його привезли через годину. Висаджували з автозаку так, щоб ніхто не бачив, як затятого злочинця. Сьогодні справу відомого акордеоніста почали слухати по суті. Спершу розглянули клопотання підсудного. Ігор Завадський вимагав негайно звільнити його з-під варти за станом здоров'я. Мовляв, у СІЗО раптово почав сліпнути. У нього з дитинства з зренням дуже погано. От, і на сьогоднішній день в лінзах приїжджає. І, учитывая те, що на сьогоднішній день в СІЗО, ви самі знаєте, світу особливо немає, умови зовсім інші, плюс вітаміни, може бути і потеря зрения и вплоть до катаракты. Это правда.
У сліпоту заслуженого артиста України не повірили ані прокуратура, ані Феміда. Суддя клопотання не задовольнив. Тепер Завадський до кінця розгляду своєї кримінальної справи буде сидіти в СІЗО. Підсудні вчинили ряд умисних тяжких та особливо тяжких злочинів. Фігурантами потерпілими, які є неповнолітні діти, малолітні діти. Тому з метою уникнення впливу на свідків потерпілих, звичайно, враховуючи тяжкість злочинів, їх, скажімо, тривалість, тобто це на протязі 3 років все відбувалось, тому, звичайно, прокуратура заперечувала проти зміни запобіжного заходу, взяття під варту на інший, не пов'язаний з утриманням. Наостанок у суді заслухали першого постраждалого. Це неповнолітній хлопець. Що саме він розповідав, невідомо, адже слухання закриті. Із зали засідань потерпілий виходив, прикриваючи своє обличчя. Решту потерпілих, а це з десяток неповнолітніх дітей, допитуватимуть наступного разу напередодні Нового року, 28 грудня. Маємо черговий неприємний інцидент з арештантами. Окремо, жінка, яка перебувала під вартою, вистрибнула з вікна 5-го поверху. Людина перебувала у лікарні, проте відпросилася до туалету. У санвузлі пацієнтка відчинила вікно і вистрибнула з нього. Назад до лікарні жінку доправили ще живою, проте отримані під час падіння травми були несумісні з життям. Пацієнтка померла в відділенні реанімації. У міліції інцидент поки не коментують, проте і так очевидно, що тепер слід давати пояснення прокуратурі. Зокрема, довести, що людина вистрибнула сама і правоохоронці її до цього не змушували. Родичі ув'язнених нерідко дізнаються про летальні випадки за ґратами одним із останніх, хоча людей мали б інформувати відразу. Так сталося і з героями наступного матеріалу. Батьки дізналися про самогубство свого сина із сюжету «Надзвичайних новин». Тепер вимагають від пенітенціарної служби пояснень, бо напрошується висновок, що там смерть були б не проти приховати. Про те, що 25-річний Андрій Забродський нібито повісився в СІЗО на мотузці, сплетеній з ниток власного светра, родичі дізналися не одразу, а лише через кілька днів після його смерті із «Надзвичайних новин». Дитина загинула, а ми навіть нічого не знали, нам ніхто не повідомляв. Прибігли сусіди і сказали, що по телевізорі показують, що з нашого міста повісилась людина, а служби мовчать, і ніхто нам нічого не казав. Батьки розповідають, одразу запідозрили, що той самий в'язень – це їхній син, адже він, за словами матері, незадовго до смерті телефонував додому і жалівся, що в камері над ним знущаються. Аби Андрія віддали спокій, нібито треба було заплатити гроші. Щоб його там не обіжали. Сума треба була – 4 тисячі гривень. Я взяла тисячу, назбирала тисячу гривень і завезла, передала йому 1000 гривень. 3 тисячі гривень ми не встигли ще назбирати цих. Дитину вже закатували. В обласному управлінні Державної пенітенціарної служби від коментарів із приводу смерті ув'язненого не відмовляються. Щоправда, офіційної версії того, що відбулося, поки не озвучують, чекають на результати прокурорського та міліцейського розслідувань. Проводиться офіційне розслідування органами прокуратури та органами внутрішніх справ. Назначена і проводиться перевірка офіційна управлінням Державної пенітенціарної служби, тобто нами. За попередніми матеріалами розслідування, це розглядається дійсно як акт самогубства, як повішення засудженого. За словами психолога, який працював із Андрієм у СІЗО, хлопець мав схильність до суїциду. Він нібито не зумів пристосуватися до умов перебування у виправній установі, а тому й вирішив накласти на себе руки. У даного ув'язненого спостерігались автоагресивні тенденції суїцидального характеру. Він висловлював наміри вчинити акт членоушкодження або акт суїциду. В зв'язку з цим з ним проводились психокраційні бесіди для зняття психоемоційної напруги та подальшої адаптації до умов тримання в пенітенціарній системі. Але батьки у версію тюремників не вірять і підозрюють, втратили сина через те, що не встигли вчасно зібрати необхідну суму. У тому, що хлопця вбили і намагалися це приховати, люди навіть не сумніваються. Я не вірю в офіційну версію, то, що вони балакають, того, що наша дитина побита, того, що наша дитина не склонна до суїциду, не була, того, що наша дитина сьогодні дзвонила за допомогою, щоб ми
передали гроші. Звинувачення у здирництві в обласному управлінні пенітенціарної служби відкидають. Кажуть, батьки наразі не зуміли вказати на особу, якій начебто передавали кошти. Хоча, за словами заступника начальника управління, за скаргою родичів загиблого триває перевірка. На даний час батьки не назвали ні прізвище, не описали цю особу. Єдине, вони надали телефон цієї особи. Ну, телефон не відповідає, ви розумієте. Телефон передано в Службу внутрішньої безпеки. Проводиться теж слідчі дії. Родичі загиблого хлопця сподіваються на прозоре і неупереджене розслідування загибелі їхнього сина в тюремних стінах. Якщо ж справу заминатимуть, кажуть батьки, вони скаржитимуться до найвищих органів державної влади. Ми чекаємо результати із прокуратури, ведеться слідство. Якщо наше діло сфабрикують, то ми будемо все одно йти до самого кінця, будемо добиватися всіми путями, щоб нашого сина визнали закатованим, убитим, і щоб ці люди, які це все зробили, понесли наказання. За ґратами хлопець перебував за грабіж. Продовжуємо інформувати про ситуацію на дорогах. Одна людина загинула, ще трьох довелося госпіталізувати. Аварія з такими наслідками сталася у Миколаївській області. Винен водій легковика. Чоловік випадково зачепив колесами узбіччя, машина втратила керованість і вилетіла на зустрічну під колеса буса. Швидка знадобилася всім, хто перебував у машинах, хіба що за винятком пасажира легковика. На момент прибуття медиків чоловік вже не дихав. Добряче розтопити сніг могло сьогодні на Запоріжжі. Під обласним центром джип BMW на повному ходу влетів в бензовоз. Лише дивом усе не злетіло у повітря. За кермом позашляховика була дівчина. Вона тяжко поранена. Поруч сиділа її сестра. Вона не вижила. За попередніми результатами огляду місця трагедії, дівчата ні в чому не винні. Бензовоз не поступився їм дорогою, коли повертав на заправку, щоб злити там пальне. Автомобіль Volvo двигає з севера на юг. При повороті наліво к автозаправочній станції не пропустив автомобіль BMW X5. Ну, не должен був, обязан пропустити. Обязан, тому що автомобіль BMW двигався по головній дорозі. Героїня наступного сюжету ледь вижила, щоправда, не знає, після чого саме, бо нічого не пам'ятає. Дівчині 17 років, її знайшли на вулиці випадкові перехожі. Вони ж викликали швидку. Лікарі діагностували у пацієнтки тяжкі переломи. Медики констатують, вони властиві людям, які впали з висоти або ж є жертвами ДТП. Тож дівчину або збила машина, і водій відтягнув її подалі від дороги, або ж її намагалися вбити, виштовхавши з вікна. Після чого знову ж таки викинули на вулицю. З'ясовувати все якомога швидше намагається міліція. Тим часом родичі дівчини звертаються за допомогою до глядачів. Можливо, серед вас є свідки знущання над дівчиною, і люди не побояться розповісти усе слідству. Оксані Бондаренко 17 років. Юна дівчина дивом залишилася живою. Випадкові люди її знайшли на землі у лісопосадці. Як Оксана там опинилася, не пам'ятає. Я не пам'ятаю точно, як я йшла. Я пам'ятаю таке відчуття, ну як. Больно, як темно в голові. І воно, як коли вас сильно ударяє, ну, як не менше. Потім я пам'ятаю, як картинки, як сон, як, ну, не могла розібрати. Потом я, получается, мне стало холодно, я проснулась. Я начала вертеть головой, но стало темно, было темно, вокруг деревья, непонятное что-то. Пошла она дальше. Она должна была дойти до следующего перекрестка и повернуть направо. А дошла она туда или нет, она не помнит. Она помнит до этого места, и все, больше она не помнит. То есть, что было дальше, она объяснить не может. А нашли ее в том районе, есть ставок. И за ним аж. Но туда так просто. Она лежала на обочине, то есть это было, ну, около 16:00-16:30. Уже было темно. Уже темнело, да, уже были сумерки, то есть. И там такой район, что там, ну, нет жилых домов, ничего. И две женщины гуляли с собакой. И просто услышали, как она кричит, и подошли к ней, ну, и вызвали ей скорую.
Дівчина вже перенесла кілька операцій. Що трапилося з Оксаною, медики можуть лише припустити, зважаючи на характер її травм. Такі ушкодження люди, як правило, отримують від наїзду автомобіля або ж при падінні з висоти. Бондаренко поступила к нам з тяжкою травмою таза, правого бедра і лівої голені. Там був перелом таза з двох сторон лунних і сідалищних костей, правого бедра, середньої третьої діафіза і лівої голені, нижньої третьої діафіза. По характеру травмы судить о том, как получена была эта травма, ну, довольно сложно. Такие травмы бывают и при падении с высоты, и при ДТП бывают такие травмы. То есть, что произошло, точно сказать невозможно в данной ситуации. Сначала нам говорили, что это она упала с высоты. Мне кажется, что прежде всего должно быть заключение судмедэксперта, правильно, о характере травмы. Потом приходили два мужчины, которые не представились. И говорили ей, что это ее битами избили. Вот. Ну, мне кажется, что милиция должна искать машину или хотя бы должна сделать заключение о характере травмы. Працівники милиции розглядают кілька версій. Рассматриваются все варианты. Как совершение ДТП, так и возможность получения телесных повреждений при падении. Отрабатывается на данный момент круг близких и знакомых данной граждан. Проверяются ее связи. На данный момент пока точного результата проверки мы сказать не можем. Поки працівники міліції шукають, хто завдав дівчині таких травм, її родичі звертаються до можливих свідків. Оксану знайшли у місті Дебальцево, на розі вулиць Заводської та Красної. Це сталося 7 грудня, приблизно о 14:30. Рідні Оксани просять відгукнутися тих, хто бачив або як машина збиває людину, або ж як з автомобіля виносять тіло і кидають його посеред лісопосадки. У Львові через невідомого колекціонера зброї, до речі, зі злим почуттям гумору, підняли на ноги усю міліцію та рятувальників. У підвалі місцевої 9-поверхівки комунальники знайшли міну та гранату часів Другої світової. Усіх жильців відразу евакуювали, щоб у разі вибуху не було жертв. Протитанкову гранату та міну у підвалі багатоповерхівки знайшли сантехніки, коли ремонтували труби. Боєприпаси лежали у коробці і були вже й ржаві. Комунальники викликали рятувальників та міліцію. Жителі кажуть, гадки не мали, що в їхньому будинку зберігається вибухівка. Усі без винятку одразу погодилися на евакуацію. Прийшли сантехніки, щось хотіли зварювати у підвалі, наші, ЖЕКу нашого. І виявили там ящик. Ящик відкрили, а там снаряди бойові. І нас всіх виселили зараз. Жителям багатоповерхівки, а їх було більше 150, довелося кілька годин чекати на морозі, поки вибухотехніки і правоохоронці оглядали міни. Лише під вечір спеціалісти з'ясували боєприпаси «Муляж». Відразу визначити, що це є корпуси від вибухонебезпечних предметів, не вдалося. О 6-й годині до місця події прибула піротехнічна обслуга, якою було встановлено, що це є один корпус від мінометної міни без вибухової речини, другий – це є корпус від протитанкової гранати. Зараз міну і гранату вивчають у криміналістичній лабораторії, а правоохоронці шукають колекціонера, який залишив вибухівку у підвалі. На Житомирщині літня жінка спробувала помінятися із сусідом житлом. Квадратні метри начебто були рівноцінні, проте пенсіонерка лишилася в програші. Жити їй зараз ніде. У відчаї жінка спробувала повернути своє помешкання. Навіть людей найняла, щоб стіни болгаркою різали. Проте зустріла запеклий опір нових господарів і опинилася з побоями у лікарні. Отак можуть завершитися необдумані операції з власним житлом. Олені Іванівні 74. Квартирна епопея для неї розпочалася кілька років тому, коли жінка погодилася обмінятися житлом із сусідом. Її помешкання, не приватизована кімната в гуртожитку під номером 10 і загальною площею 18 квадратів, було розташоване поміж його кімнат з номерами 11, 9 і 8. Щоб не заважати чоловікові, бабця пристала на пропозицію переїхати в 11 номер, аби сусід зміг об'єднати собі три кімнати в одну. Я йому, звісно, пропонувала приписати мене в 11-ту кімнату Юрі Зілінському. Ну, він сказав, що він договорився все в ЖЕКу. І ЖЕК сказав, що не треба там лишні ці переписки, а тільки поміняйте ці
номера. Жодних юридичних угод люди між собою не укладали, а коли пенсіонерка зрозуміла, що її ошукали, було вже запізно. Сусід об'єднав її кімнату зі своїми і продав іншим людям. Бабця ж залишилася жити у помешканні, яке за документами належить тому ж таки сусідові. Проте й це ще не все. Він приватизував цю 11-ту, яку проживає бабуся, якоби 10-та. В тут в будь-який момент можете її виселити. Ну, з цієї кімнати ту продати, і бабуся залишається на вулиці. Жінка кілька разів намагалася вселитися у кімнату, яку у неї виміняв сусід. Пенсіонерка навіть судилася, проте програла, бо її кімната не була приватизована і ніякі угоди про обмін не укладалися. Зрештою, терпець жінці урвався, і вона наважилася на авантюру. Жінка найняла групу підтримки і стала різати стіни, щоб потрапити у колись своє приміщення. Бабуся дуже спугалась. И поняла, что ей действительно, так как и говорила, что у нее нету ни одного квадратного метра, она нанимает людей и захотела вселиться в ту комнату, которая ей по закону положена, вот по ордеру. Болгаркою люди випиляли частину стіни, і жінка таки зайшла до середини. Проте, коли господарі побачили, що в них у квартирі чужа людина, силою її виставили за двері. Ми заплатили гроші і купили. А за скільки? Ви купили скільки кімнат? Три кімнати, план є і все є на це. Чого вони там режуть? Вони зараз мені все спортять, я потім суд буду подавати на них. Пенсіонерка каже, побили її нові сусіди, ті, які виставляли тоді за двері. Побили мене бандити. Хотіли викинути з хати мене. І ногами. И руками били, и толкнули мене. Когда она упала, она потеряла на секунду сознание, потом открыла глаза, они ей давай пинать ногами, Сахневич и этот ее сожитель. Після отриманих травм пенсіонерка звернулася по медичну допомогу. У лікарні жінку навіть прооперували. Медики кажуть, такі тілесні ушкодження пенсіонерка сама собі завдати точно не могла. У бабушки був, скажімо, головні болі, сотрясіння головного мозку, ушиб грудної клітки. І найстрашніше – це посттравматична гематома правої голені. Міліція, яка приїхала на виклик, ознаки порушення закону зафіксувала і пообіцяла розібратися, що ж насправді відбулося між сусідами. Для з'ясування обставин події на місце було направлено слідчу оперативну групу. І після з'ясування обставин того, що відбувається, було виявлено ознаки кримінального правопорушення, а тому дані було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно із чинним законодавством. На даний час проводиться слідство. Чим закінчиться квартирна драма, наразі достеменно невідомо. Однак Олена Іванівна певна, поки вона вийде з лікарні, остаточно стане бомжем. Сусіди ж кажуть, не думали, що простий переїзд обернеться такими проблемами. У нас є своя квартира, і нам би це тим розібратися. Пенсіонерка із Сумщини позичила сусідам 10 тисяч гривень. Ті, напевно, язика за зубами не тримали, тож про добру справу літньої жінки скоро знало все село. Така слава непоміченою не пройшла. До пенсіонерки згодом навідалися. Раз є можливість позичати великі суми, повинна ділитися. Жертвою грабіжників стала Лукія Іллівна, пенсіонерці 82. Вона проживає сама. До її будинку зайшло троє незнайомих чоловіків і попросили напитися. Проте це було лише приводом. Отако вони штурнули мене, дивіться. Отако зв'язали ж вони. Руки зв'язані, ноги зв'язані. І штурнули вони мене оце так. Так я й лежала. У пошуках грошей нальотчики перевернули весь будинок, однак замість жаданих багатств вдовольнилися мізерними копійками та мобілкою. Бандити вже збиралися мордувати стару, як від знущання її врятували сусідки. Жінки помітили незнайомців, які довго не виходять з будинку пенсіонерки, і прийшли поцікавитися, у чому річ. Очі мені закрив і повалив у коридорі на пол. Повалив, а я ж рота не закритий, в мене очі ці закриті. Я почала кричати. А Валентина, оказується, серед двора почула мене, почала тікати з двору, до сусідів побігла. Там сусіді ремонтували машини. Я почала істерично кричати, щоб вони їх держали. Вони їх там задержали. Повалили на землю. Троє затриманих виявилися раніше засудженими односельцями. Із чуток вони дізналися, що бабця позичила в когось 10 тисяч гривень, тож вирішили гроші у старої відібрати. Була така інформація, що потерпівши ще я. Давала взайми кому-то 10 тисяч в доларах.
И этот долг ей вернули. Было забрано там 70 рублей и мобильный телефон. На данный час все особы заарештованы находятся в СИЗО города Сумы. И проводится расследование по данному факту. На щастя, жінка не зазнала каліць і нині почувається добре. На її мучителів чекають довгі роки за ґратами. А глядачам, які не бажають опинитися на місці пенсіонерки, правоохоронці радять не відкривати двері незнайомим людям. І тим більше нікому не розповідати про великі гроші, навіть якщо вони позичені. У Тернополі люди розповіли сусідам, що їдуть на присягу до сина і потрапили у халепу. По поверненні квартира людей виявилася обчищеною під самий нуль. Приятель молодого солдата дочекався, коли господарі поїдуть, після чого прийшов до квартири та відкрив двері відмичкою. Парубок знайшов гроші, прикраси та навіть колекційні годинники. Усе це, звісно, забрав із собою і поніс до ломбарду. Там відразу помітили крадені речі і повідомили міліцію. Додому злодій тепер повернеться значно пізніше, ніж його приятель з армії. Даний злочин був вчинений в період з 4 години ранку по 22 годину вечора. В період відсутності потерпілого, які поїхали на присягу у Львівську область до сина, було таємно викрадено гроші різних валют, золоті вироби та колекційні годинники. На Полтавщині у місті Кременчук податківці викрили підпільну гуральню, яка діяла безпосередньо на ринку. Заради безпеки господар замаскував її під газетний кіоск. Чоловік продавав на базарі пресу, однак бажаного прибутку це не приносило. Тож на додачу до газети, журналів почав збувати ще й самогон. Мовляв, вітчизняні новини без 100 грамів читати неможливо. Піло чоловік варив удома, розбавляв водою та розливав у пластик. Податківці викрили точку, коли помітили, що за свіжою пресою місцеві чоловіки надміру зачастили. Оцінка податкової міліції вилучено 500 літрів спирту. Обладнання для виготовлення і розливу горілчаних виробів на суму близько 40 тисяч гривень. Порушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 10 років. Під Білою церквою з безлюдного острова рятували сучасного Робінзона. Чоловік на човні поплив із друзями на екскурсію. Компанія висадилася на острові. Погуляли люди настільки славно, що одного зі своїх просто забули. Людина на морозі пробула півтори доби. Невідомо, чим би все завершилося, якби голодного та холодного Робінзона не запримітили випадкові люди. Цей острів посеред річки Рось місцеві називають островом закоханих. Влітку на березі завжди повно людей. Поруч на материку кафе, тут завжди голосно грає музика. І це диво, кажуть дівчата-офіціантки, що хтось почув, як з острова волає чоловік. З острова кричав, що його туди завезли друзі, у них прибилась лодка. Він залишився з собаками на острові, а двоє поплили сюди, і так за ним і не повернулися. Із острова чоловік прокричав, що він просидів там цілу ніч. І це при тому, що на вулиці було 5 градусів морозу. Дівчата, які одразу кинулися телефонувати в усі служби міста, впевнені, від холодної смерті незнайомця врятували собаки, які були з ним. Вони зігрівали людину своїм теплом. Собаки самі підходили до нього, пригали йому на ноги, коли він сидів, і його гріли. Ось у такій позі знесилений чоловік чекав допомоги з берега. Співробітницям кафе навіть здалося, що він гризе гілочки дерев і закушує їх снігом. Він кушав сніг. Він, мабуть, або піти хотів, або кушати, непонятно. Із рятувальної станції на воді допомоги так і не надійшло. На берег із гумовим човном висадився загін МНС. Зламували кригу підручними засобами, а також веслами. І перебралися на той берег, посадили людину, яка там вже знаходилась півтори сутки, а також двох собак разом з ним. Від холоду врятований майже не говорив і не рухався. Ще пак людина пробула на морозі цілих півтори доби. Рятувальники впевнені, якби не міцний організм чоловіка, він би неодмінно загинув. Якщо в нетверезому стані впасти, замерзнуть, це хвилин 40 і людини немає. Чоловік назвався рятувальником Павлом. Розповів, що йому 53. На острові він опинився завдяки своїм друзям. Компанією вони поїхали на екскурсію. Напевно, було дуже весело, бо товариші Павла просто-напросто про нього забули і повернулися додому самі. Тому перше, що пообіцяв зробити врятований Робінзон, так це відшукати друзяк і нагадати їм про своє існування.
Далі про покинуту дитину вона морозів не витримала. У Кременчуці, це знову ж таки Полтавська область, лісосмузі знайшли труп немовляти. За висновком експертизи, дитина народилася живою. Після пологів її просто викинули помирати на вулицю. На дитяче тільце натрапив чоловік, який вигулював собаку. Тварина знайшла кульок, в якому лежало новонароджене немовля та пуповина. За підозрою у злочині затримали місцеву молоду жінку. Дівчині 18 років, вона здобуває освіту в одному з навчальних закладів міста. Мотиви її вчинку встановлює слідство, проте якими б вони не були, навряд чи врятують від тюрми. Було вилучено тіло і направлено на судово-медичну експертизу. Наразі вже відомо, що немовля було живим і померло від переохолодження. Ще один випадок із немовлям. У Феодосії матір продала свою новонароджену дитину за 54 тисячі доларів. За даними міліції, породіллі 20 років. Рішення продати дитину вона прийняла зі своєю бабцею. Імовірних батьків для дитини жінки знайшли в Німеччині. Зустріч призначили на околиці міста, але з отриманими грошима далеко не поїхали, бо були затримані. Новонароджена дівчинка у дитячій лікарні Феодосії. Її долю будуть вирішувати органи опіки. До уваги чоловіків, якщо хочете мати ідеальну дружину, садовіть свою жінку до потяга і відправляйте до Львова. Там триває набір на курси гейш. Одразу прошу не плутати із курсами проституції. Організатори навчань переконують, після їхнього завершення чоловік буде дивитися лише на свою жінку, новоспечену гейшу. По сторонах – ні. Цікаво. Невже шиє заклякне? Справжні геш виховують у Львові. Жінок вчать бути ідеальними у побуті та сімейному житті. Зокрема, ніколи не ображатися та завжди бути привабливими. Львів'янки кажуть, підуть до школи геш, аби ще більше подобатися своїм чоловікам. Гейша Лілія кілька років вивчала японське мистецтво жіночності в Києві, а тепер стала гуру для львів'янок. Жінка вже знає, справжня гейша зовсім не вульгарна, ніколи не свариться, а чоловіків сприймає як партнерів. Головна мета – я. Має бути довершено. Я сама собі щастя, я сама себе наповнюю і я сама створюю собі свято кожного дня. Школа гейш відкрилася нещодавно. Брати уроки у Лілії наважилися поки що лише три жінки. Усі вони мають дітей і одружені. Чоловіки вже відчули позитивні зміни в їхній поведінці. По погляду відчуваєш, що щось зауважує, щось не те, що щось змінюється. Чоловік більш уважний стає. Гейші ніколи не відкривають свої секрети. Кажуть, тоді не будуть особливими. Проте дещо із мистецтва спокуси знімальній групі підказали. Якщо ви хочете звернутися до чоловіка, в першу чергу торкніться до нього. Всі люблять ласку, всі люблять контакти тіла. Я завжди так роблю, і чоловіки зразу так... будь-де, навіть в транспорті. Самі учениці не хочуть розказувати, чому вирішили стати гейшами. Ну, це хай буде мої якби секрети, добре? От, я для того, щоб себе робити кращою. Це секрет, мій чоловік не знає. Львівські чоловіки зізнаються, гейші для них цікаві, але своїх дружин у таку школу вони не пустили б. Думаю, що це не наше, не українське. Ні, не хотів би. Навіщо мені японська дружина, як в мене є українська? Усе менше часу лишається до кінця світу. Вірити чи ні, вирішувати вам. Задача надзвичайних новин – показати, де його краще пережити. Одне з найбезпечніших місць – печери у Криму. Вчені, які досліджували лабіринти, лише вибравшись з них, зрозуміли, що перебували у епіцентрі землетрусу. Якщо і настане кінець світу, то зустріти його бажано у компанії друзів з піснею і шампанським, принаймні, так вважають у Криму. Ну, у нас тут є продукти питання, ікра, там масло, і пайки сухі, потім печення. Цю їжу та бутлі з водою запасли у кримських скелях. Ще 130 років тому в них були зроблені тунелі для зберігання шампанського. А зараз тут пропонують сховатися від кінця світу. Серед переваг – природна система вентиляції, постійна температура плюс 15 градусів і мільйони пляшок ігристого вина поруч. Господарі розказують, у разі катаклізмів тунелі можуть прийняти до 4 тисяч людей. Гроші нібито з них не братимуть.
Деньги – это настолько понятие эфемерное, после конца света они будут не будут иметь никакого смысла, поэтому мы не продаем пребывание здесь. Мы приглашаем всех желающих, и главное условие – иметь хорошее настроение и не забыть члена своей семьи. Своєрідно пропонує зустріти кінець світу і одна з туристичних фірм. 21 грудня вона організовує похід, на який вже записалося більше десятка людей. Їх поведуть у долину привидів і кілька печер, де жили ще первісні люди. Спеціалісти говорять, кращого місця, аби пережити апокаліпсис, годі шукати. Якщо понадобиться, звісно, спасемося. В той же Мамонтовій пещері в 1927 году, во время большого Ялтинського землетрясіння, работала група. Группа работала, и она абсолютно ничего не заметила в момент толчков. И они узнали о том, что произошло вот это сильное 9-бальное землетрясение только после того, как поднялись наверх. Імовірний кінець світу надихнув на подвиги музикантів. Цей оркестр усім складом обіцяє кинути курити, налагодити вдома водопровідні крани і помиритися зі своїми тещами. Щоправда, все це лише у піснях. Говорить, що він бросить пить і матюкатися, по утрам вихідним буде спортом займатися і так далі. Но, як кожен наш чоловік, он принимается за осуществление этих судьбоносных решений либо с понедельника, либо с Нового года. В этой песне нету смысла, и поздняк теперь метаться. Скоро всем пиздец настанет, год 2012. На такій співочій ноті оголошую випуск завершеним. Бережіть себе, завжди ваш Костянтин Стогній.